решаем проблему. Яка проблема може бути? Та мухи літають, бачиш, мухи злакові. От мух поповно. Шкідники пішли. Воно потепліло. Зараз температура піднімається до 15 градусів. Оце вже і є питання. Необхідно стежити. Через те, що це небезпечні, оці злакові мухи, небезпечні шкідні. Ну і хвороби вже будуть проявлятися зараз. От. Ще так, тільки почали наростати температура. В общем, необхідно готуватися до внесення фунгіцидів, гербіцидів, інсектицидів, мікродобрив. Ну, тобто, сезон розпочався. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, мені приємно вам повідомити, що ми продовжуємо в цьому сезоні наш пілотний проект. Озима пшениця, новий сезон, дорожня карта вирощування високих врожаїв. І виїхавши на поле, температура плюс 15, відразу кинулися в очі мухи, їх роями кишить, розумієте? Дуже багато вже активізувалося шкідників. Уже почалися хвороби проявлятися. Ну, необхідно зробити якісний аналіз в лабораторії. Візуально так можна подивитися, але краще здати, щоб спеціаліст відмив ці пустулки центрифузі на мікроскоп, показав, подивився і сказав вам, що за хвороби є на пшениці. Ну, бур'янів особливо не видно через те, що березень місяць ще не закінчився. Ми ж розуміємо, що внесення інсектицидів, гербіцидів, фунгіцидів в одній баковій суміші буде десь в першій декаді на півдні або в середині квітня місяця, в середині фази кущення, в центрі, на заході і на півночі. Але до цього необхідно бути готовими. Друзі, щоб отримувати 8 тонн пшениці, все рівно необхідно буде захистити. Хочемо ми цього чи не хочемо. Але щоб не витрачати марно кошти, фунгіциди, гербіциди, інсектициди, мікродобрива, вони дуже дорогі. То краще робити постійний фітосанітарний моніторинг полів. Для цього необхідно виїжджати на поле, проходити пшеничку по діагоналі, подивитися і визначитися, що далі робити. Ми, в свою чергу, в себе на каналі вам будемо повідомляти, які превентивні заходи необхідно зробити для того, щоб ви в цьому році були успішними і по озимій пшениці, яка, ви знаєте, не є кон'юнктурною з точки зору прибутковості культурою, але все рівно це культура дуже важлива і в економічному, і в соціальному, і в політичному плані. Тому необхідно получати по ній хороші, високі врожаї. Що сьогодні робити на полі на пшениці? Ну, можливо, десь з мишами поборотися, якщо вони є. Можливо, заборонувати, хто не заборонував, через те, що волога тонами тікає. Дане поле заборонувано, все нормально. І готуватися до внесення в баковій суміші, це будемо робити, інсектициди, фунгіциди, гербіциди, для того, щоб не їздити по 5 разів по тому самому полю, а за один раз можна знищити небезпечні шкідливі об'єкти. Оце, друзі, сьогодні про озиму пшеницю коротко. Сьогодні з вами працює команда ArtFields. Я Олексій Сергієнко. І ми дуже вдячні, друзі, вам всім, особливо нашим підписникам, що ви, чисельність яких постійно зростає, що ви надаєте своєчасно нам хороші питання. Ми стараємося давати відповіді. Друзі, ставте лайки. Вони також дають можливість інформацію піднімати догори і робити її доступною для більш широкої аудиторії. Коментуйте, поширюйте інформацію. Ставайте спонсором нашого каналу.
через те, що спонсори нашого каналу в першу чергу будуть отримувати хорошу, професійну, своєчасну інформацію, що робити на полях. Оце сьогодні коротко і все. До нових зустрічей. На все добре. Всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. Слава Україні!